Слава Україні! Привітавши почесну варту, президенти України та Туреччини попрямували до Маріїнського палацу. Більше 3 годин Володимир Зеленський та Реджеп Таїп Ердоган разом з делегаціями обговорювали економічну та військову співпрацю, а також підтримку кримських татар, які після окупації були вимушені залишити батьківщину. Ми обговорили становище наших співвітчизників і, перш за все, кримських татар, які формують міст історичної дружби між нашими країнами. Ми в усіх подробицях переглянули всі наші спільні проекти щодо підтримки наших співвітчизників. Президент Туреччини підтвердив готовність бути посередником у перемовинах України та Росії. Ердоган заявив, що вірить у вирішення мирним шляхом на засадах територіальної цілісності України, включно з Кримом та Донбасом. А Зеленський наголосив на готовності перемовин у будь-якому форматі та на будь-якому майданчику. Я дякую пану президенту за тверду і послідовну підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, за активну участь Туреччини у Кримській платформі задля звільнення Криму і захисту прав кримчан. Мова і про підтримку кримських татар, і побудову житла для переселенців з Криму. У цій справі дійсно є прогрес. Впевнені, що незабаром буде і результат. А саме імплементація цього важливого проєкту в Херсоні, в Миколаєві, в Києві. Серед низки укладених угод розширення виробництва безпілотників «Байрактар». Зеленський зазначив, що у розмові президентів приділили особливу увагу співпраці в авіаційній та оборонній промисловості. І це один з локомотивів стратегічного партнерства між країнами. А безпілотники компанії «Байкар» для українського війська вироблятимуть і в Україні. Я зі схваленням сприймаю меседжі українських посадовців, передусім пана президента, які мають здоровий глузд та ставлять діалог на перше місце. На сьогоднішніх перемовинах я ще раз наголосив, що ми з радістю приймемо у Туреччині саміт на рівні лідерів або ж на технічному рівні. Адже Туреччина, керуючись логікою, думає, як понизити градус замість того, щоб роздмухувати пожежу. Україна і Туреччина підписали угоду про вільну торгівлю. Президент Зеленський вважає це історичним документом та сподівається на взаємне зростання ВВП та добробуту громадян обох держав. В Мінекономіки очікують, що зона вільної торгівлі додасть 2% до щорічного зростання економіки. Навіть до підписання угоди наша взаємна торгівля встановила рекорд і зросла за минулий рік до 7 мільярдів доларів. Більш ніж наполовину. Це доказ, що наша мета, наша домовленість, наше прагнення обох президентів, обох країн, а це 10 мільярдів доларів більш ніж реальна. А угода про вільну торгівлю допоможе досягти і більш швидко, ніж ми очікували. Одним із найважливіших стрижнів економічного співробітництва є наші інвестори в Україні. Ми пишаємося тим, що наші компанії успішно виконували і виконують в Україні інфраструктурні проекти. Хочу ще раз подякувати пану президенту за довіру до наших компаній. Насамкінець президент Зеленський наголосив, що візит турецького колеги демонструє, хто є справжнім другом України та готовий допомагати. І додав, що наша держава цього ніколи не забуде.